Слава Богу, брати і сестри. Маємо чудовий час перед лицем Господнім. І я думаю, хоч нас не так і багато, але Господь все рівно приготував своє слово для кожного з нас, хто є на цьому місці. І Він буде нас навчати, і вже навчає від свого слова. Тільки нам потрібно бути уважними до того, що хоче нам сказати Господь. Сьогодні я хотів би разом з вами пороздумувати над такою темою, як пізнання Бога. А можливо, хтось думає, що це недоречно, недовіруючих людей, але я думаю, що це саме довіруючих людей. І особливо до молоді, до підростків, які сьогодні є з нами в зібранні. І також до нас старших, до людей, які вже багато років віруючі, ходять в зібрання, а служать Богові. І я думаю, що це є важливо. Отже, давайте перш за все прочитаємо Слово Боже. Я хотів би читати Филип'янам, пісня апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ. Візьмемо з 8 і по 10 вірш. Тож, усе я вважаю за втрату ради переважного, зверніть увагу, переважного познання, пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього, і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті. До цього місця. І хотів би, щоб ми звернули свою увагу на 8-й вірш і 10-й. Тож, усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса. І 10-й вірш апостол Павло каже, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння. Люди пізнають один одного через відносини один з одним. Коли ми зустрічаємось в церкві, хтось сидить з цієї сторони, хтось з тієї сторони, ми практично знаємо один одного в лице, але люди, які працюють разом, браття-служителя, які сидять збоку від нас, вони кожен раз разом працюють, рішають питання, а допомагають людям. Так само різні служби, які є в нашій церкві, та сама ашерська служба, вчителя. Ми один одного ближче знаємо. Я, наприклад, ближче знаю тих людей, з якими я працюю в церкві чи на роботі, ніж з тими людьми, з якими я тільки бачуся. Ми всі є однакові, гарні в церкві, гарно себе поводимо. І ми є такі, як ми є. Але коли ми стикаємось один з одним, ми починаємо пізнавати один одного ближче, свій характер. Чужий характер показується з тими людьми, з якими ми зустрічаємося. І тому наше пізнання Бога – це є через наші відносини з Богом. Які є наші відносини з Богом? Якщо ми не маємо ніяких відносин з нашим Богом, якщо ми приходимо тільки в церкву, посиділи і пішли, ми не знаємо Бога. Ми знаємо сьогодні люди в загальному, всі люди в основному, не будемо казати всі, в основному всі люди вірять, що є Бог. Сьогодні стало модно навіть служити Богові і ходити в церкву. Але так мало люди знають Бога. Пізнання Бога – це головна задача християнина. Через наше, тому що це приносить а внутрішнє удосконалення наше, чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше ми удосконалюємося. Як християни, як люди віруючі, апостол Павло пише, нехай буде досконала Божа людина. Він дає пораду це для молодого чоловіка, для молодого служителя Тимофія. І тому, чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше ми удосконалюємося як християни. Пізнання Бога, воно основане на взаємовідносинах Творця і Творива. Звичайно, Бог створив людину одне з творінь Божих – це людина.
з якою Бог має відносини як з особою, як з індивідумом. І тому нам, християнам, важливо є ті, які пізнали Ісуса Христа, які покаялися, які признали Його владу у своєму житті, нам важливо пізнавати Бога. Нам важливо пізнавати Ісуса Христа, тому що Він є наш Спаситель. Ви пам'ятаєте, коли Бог створив першу людину, поселив їх в Едемському саду, все було прекрасно, все було дуже красиво. Але Бог з своїм творінням мав спілкування. Бог, я думаю, для людей, перших людей, для Адама і Єви, відкривався в цих спілкуваннях, яких він мав з ними. Я думаю, що перше Адам і Єва, вони знали Бога просто як творця, тому що вони народилися від Бога, скажімо так, Бог їх створив з нічого. Перше Адама, потім Єву. І чим більше ці люди спілкувалися з Богом, чим більше ці люди мали відносини з Богом, тим більше вони його пізнавали. Тим більше Бог для них відкривався як творець, як всемогутній Бог. Я розумію, що ми, люди, своїм розумом ніколи до кінця не зможемо збагнути всесторонньо Бога. Бог для нас є відкритий як Спаситель, як Творець, а всесторонньо зрозуміти Бога ми не зможемо. Ніяка людина, який би він левел, чи вона левел освіти не мала, ніколи не зможемо ми зрозуміти велич, святість вічно живого Бога. Браття, сестри, і тому для нас, християн, все рівно є важливо пізнавати Бога. Бог для нас відкривається на рівні нашої віри, звичайно, тому що саме яка віра наша, так ми знаємо Бога. Як ми знаємо Бога, така й наша віра. І це є дуже важливо для нас, християн, які ходимо постійно в церкву, які постійно в церкві, навіть, можливо, в служінні. Але ми повинні пізнавати Бога. Бог для нас являється через своє слово, відкривається для нас через своє слово, через Слово Боже, через Біблію, яку Він залишив для людей на цій планеті Земля. І тому, чим більше ми вникаємо в Слово, Ісус Христос сказав, Івана 5 розділ 39 вірш, написано, дослідіть Писання, бо ви думаєте, через них мати життя вічне, а вони свідкують про мене. Дослідіть Писання. Ви хочете, ми хочемо, ви хочете пізнати Бога, дослідіть Писання. Коли я досліджую Писання, Бог відкривається мені. Коли я досліджую Писання, я більше пізнаю Бога. І тому це є важливо сьогодні для нас і завжди для нас пізнавати Бога через Слово Боже. Нам не потрібно платити якісь гроші, нам не потрібно десь стояти в чергах. У кожного із нас вдома лежить по декілька. І якщо ми хочемо пізнавати Бога, якщо ми хочемо мати з Ним наші відношення, дослідімо Писання. Наступне, Бог відкривається через відкриття, які даються Духом Святим. Апостол Павло в посланні до Єфесян, перший розділ, 17 вірш, говорить таке слово, що Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрости та відкриття для пізнання Його. Через відкриття Духа Святого ми пізнаємо Бога. Але ми про це повинні ревнувати для лінивих людей. Для лінивих людей. Бог не буде давати. Для Бога потрібні люди, які мають бажання працювати. Для Бога потрібні люди, яких би Він міг використати. Я не кажу, що Бог нас не любить, але Бог хоче, щоб ми все рівно прикладали якісь зусилля навіть для того, щоб пізнати Бога.
Коли в нас лежить Слово Боже вдома, і ми лінуємось, ми маємо час, 100% ми маємо час хоча б годину почитати Слово Боже. Коли відкриття від Духа Святого приходять через Слово Боже. Відкриття від Духа Святого приходять через молитву. Відкриття від Духа Святого приходять через спілкування з віруючими людьми. І через це ми пізнаємо Бога. Через відкриття від Духа Святого. Також ми можемо пізнавати Бога через Його твориво. Псалмопівець Давид в своєму 8-му псалмі, я думаю, хто читає Біблію, ви вже знаєте, що там написано. З перших віршів, другий, давайте я відкрию, щоб було досконаліше і точно, як написано. Він говорить такі слова. Псалмопівець Давид, 8-й псалом, 2-й вірш, з 2-го вірша. «Господи, владико наш, яке то величественне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами, з уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця і зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, син людський, про якого Ти згадуєш?» Твориво Боже, велич Божу, показує нам велич Божу. Браття, сестри, ми ходимо по цій землі, але якщо ми уявимо собі, наша планета, вона висить ні на чому. В цій системі Всесвіту наша планета, вона висить не на чому, вона висить на законах Божих. Але ми ходимо, ми привикли, ми ходимо по твердій землі, і коли якийсь землетрус, от недавно, вчора чи позавчора був землетрус в Каліфорнії, і люди хвилюються. І ми бачимо в цьому самому, ми бачимо велич і могутність Божу. І через твориво Господь, через своє твориво Господь до нас говорить. Не може просто так висіти місяць на небі, просто так зорі, яких є мільйони і мільярди. Ніхто не може до кінця знати, скільки їх налічують, є їх, скільки їх є. Ніхто до кінця не може дослідити, хоча дослідники намагаються це зробити. Наш Господь є величний. І нам потрібно Його, нам потрібно Його пізнавати. І це послужить для нас благословінням. Браття, сестри, саме більше Бог відкрився для нас через свого Сина Ісуса Христа. Твориво, Слово Боже, Дух Святий, це все дуже-дуже важливо. І це нам для нас є дуже великий допомога, щоб пізнавати Бога. Але через Ісуса Христа, Сина свого, Бог відкрив нам глибину своєї любові, глибину своєї святості, глибину свого характера. Бог відкрив нам через свого Сина Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, прийшов по волі Отця у цей світ заради мене, заради кожного із вас, заради кожної людини, яка відкликнеться на Його поклик. Бог не хоче смерти грішника. Бог хоче, щоб всі люди спаслись і наслідували вічне життя. І тому через Ісуса Христа ми, християни, пізнаємо велич і могучність Божу. Тому що Господь, Він відкрив себе в Сині Своєму для кожного християнина, для кожної людини. Для кожної людини, яка проживає на планеті Земля, є шанс на спасіння, є шанс на вічне життя, є шанс на прощення гріхів. Але це залежить від кожного із нас, від кожної з людини, яка живе на цій землі, чи прийняти спасіння Боже, чи відкинути Господа. Браття, сестри, чим більше ми пізнаємо Бога, тим
ми маємо більше благословіння в чому? Коли приходять переживання, коли навіть у нас радощі, ми все рівно знаємо, хто такий є Господь. І ми розуміємо, що це приходить від Бога. Якщо якась приходить перешкода, якщо якесь переживання приходить у наші сім'ї, для нас особисто, в наше життя, через пізнання Бога, через знання Бога, нам легше проходити через різні випробування, які трапляються у нашому житті. Чим більше ми пізнаємо Бога, ми получаємо благословення. Браття і сестри, від того, що ми пізнаємо Бога, ми получаємо спасіння. Бог дарував нам спасіння через Сина свого Ісуса Христа, який прийшов на цю грішну землю. Браття і сестри, через пізнання Бога ми получаємо вічне життя. Якщо я пізнаю Бога, я вірю, в моєму серці Дух Святий говорить, що я є дитина Божа. І моє життя не кінчається тут на цій землі, коли я зроблю останній подих. А моє життя продовжується в вічності з Ісусом Христом, з моїм Спасителем. Через пізнання Бога ми получаємо благодать і мир. В першому посланні Петра апостол Петро пише перший розділ і другий вірш. Давайте спершу візьмемо. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення Понту, Галатії, Каппадокії, Азії і Віфінії, вибраним із передбачення Бога Отця, посвяченням Духа, на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа, нехай примножиться вам благодать та мир. Через пізнання Бога нам помножується благодать і мир. За благодать ми в наших церквах і в церквах взагалі ми чуємо багато, тому що благодать явилась для нас через Ісуса Христа, Сина Божого. Мир. Мир – це внутрішній стан кожної людини. Ми говоримо мир, який існує між країнами, між сусідами, між братами, сестрами. Але і цей мир, який є в серці від Бога, від пізнання Бога, це є дуже дорогоцінне. Скільки людей сьогодні, серед християн навіть, які не мають миру у своєму серці, яким тяжко у житті, які навіть зневірилися. Але цей мир, який дає Бог, він є дуже дорогоцінний. І він дається тільки через Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа. І тому нам важливо бути в близьких відносинах з нашим Богом, щоб мати мир у нашому серці. Браття і сестри, я хотів би звернути ще свою і вашу увагу на декілька таких пунктів, я би сказав. Що ми получаємо, або як ми отримуємо мир, пізнання Боже, що ми отримуємо від пізнання Божого, вибачаюсь. Значить, перше саме, коли ми пізнаємо Бога, у нашому серці появляється бажання виконувати Божу волю, не свою. Так часто ми у своєму житті маємо свої амбіції, маємо свої поняття, маємо навіть якісь свої точки зору. І так часто ми впираємося на своєму. І так часто ми перше ставимо своє перед Божим. Хоча ми цього навіть часом і не замічаємо, але ж воно так трапляється в нашому житті. І тому це є дуже важливо, що коли я пізнаю Бога, як я пізнаю Бога, чим більше я пізнаю Бога, тим більше мені хочеться виконувати Його волю. Тим більше мені хочеться свідчити про мого Спасителя Ісуса Христа. Браття і сестри, чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше в нас появляється бажання служити Богу, служити ближнім своїм.
Це також є дуже важливо. Те, що Бог нас призвав в церкву, дав нам спасіння, це добре. Але Бог не хоче, щоб ми просто сиділи. Бог хоче, щоб ми служили йому і людям. Служити Богові ми можемо через служіння людям. І чим більше ми будемо пізнавати Бога, тим більше нам захочеться служити Богові, служити людям. Чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше виконується слово, яке сказав апостол Павло. Уже не я живу, а живе в мені Христос. Браття, сестри, коли людина пізнає Бога, вона входить в присутність Божу. А людина, яка входить в присутність Божу, вона бачить себе, вона бачить свою недосконалість. Ви пам'ятаєте пророка Ісаїю, цей великий пророк Ізраїля. І коли він війшов в присутність Божу, в п'ятому розділі він облічає, він докоряє Ізраїля. В п'ятому розділі пророка Ісаї. Але шостий розділ починається в рік смерті царя Озії бачив я Господа високого і превознесеного, який сидів на престолі, і края рис його наповнювали всей храм. Браття, сестри, і далі, коли Бог став говорити, Ісая каже, нечистий я і нечисті уста мої. Коли цей пророк Господній побачив велич, святість вічного Бога, він зрозумів свою недосконалість. Він зрозумів, що йому потрібно удосконалюватись, потрібно зближатися з Богом. І тому для нас, коли ми впізнаємо Бога через Його присутність у нашому житті, ми бачимо, в чому нам треба виправлятися. Ми стаємо менше замічати недостатки інших людей, братів і сестер. Так часто сьогодні модно показувати, прямо може не показують люди, а поза очима люблять. Багато обсудити братів, багато обсудити сестер. Особливо хтось, як хтось щось скаже не так, чи поведеться не так, чи навіть впаде. Люди люблять. Прилипло до людей, християн сьогоднішнього часу, засуджувати, обговорювати. Коли ми війдемо в присутність Божу, я буду засуджувати себе, коли я війду в присутність Божу, я побачу свою недосконалість. І мені не схочеться засудити брата мого чи сестру мою. Ви пам'ятаєте за жінку-грішницю, яку привели до Ісуса Христа? І кожен із тих вчителів Ізраїля, це люди, які знали Бога. Ці люди знали Бога Ізраїлевого, але вони не знали до кінця Бога. І кожен із них сказав побити камінням. Бо, каже, Мойсей сказав, таких людей, як ця жінка, знищити через побиття каміння. Христос каже, хто із вас без гріха перший кинь на неї камінь? І ці люди, будучи облічаємі совістю своєю, один за одним, від старшого до меншого, стали залишати те місце. І залишився один Христос. І каже, жінко, тебе ніхто не осудив. І я тебе не засуджую, але йди і більше не гріши. Браття, сестри, ми повинні мати оцей характер Ісуса Христа. Не засуджувати, а піднімати людей. Ми повинні над цим працювати, щоб чим менше засуджувати мого брата, мою сестру, а просити Бога, щоб відкрив мій стан, який я перед його лицем. І коли ми пізнаємо Бога, чим більше ми пізнаємо Бога, тим менше ми є прив'язані до цього земного життя.
Я не кажу, що ми не повинні працювати, ми не повинні жити. Повинно так бути. Слово Боже нас навчає, що ми повинні турбуватися про наших домашніх. Але ми не повинні прив'язуватись і думати, що це є саме лучше, що Америка – це все. Ні, це не все. Бог для нас приготував набагато краще. І ми повинні з вірою приймати те, що говориться в Слові Божому, те, що навчає нас Слово Боже. Звичайно, це і нормально, коли людина, кожна людина, старша чи молодша, вона хоче жити. Це є нормально. Це є нормально, але прийде час, рано чи пізно, і мені, і кожному із нас, хто є на цьому місці, зустрітися з Богом і предстати перед Його святим лицем. І тому, браття, сестри, це слово перше всього для мене, яке я сьогодні говорю. Пізнавати Бога, пізнавати Його характер, пізнавати Його бажання, пізнавати Його вимоги, які Він ставить для кожного із нас, для кожного із християн, хто називається Його іменем. Хай благословить нас усіх Господь і допоможе нам, щоб через пізнання Бога ми побачили себе і допомогли для ближнього. Хай йому буде слава. Амінь.